хвіст, вушка. Як же ж ти на кішку схожа, здуріти? Ага, ну, це не складно. Тихо, тихо, розігналась. Навчися поводитись як кицька. Я запропоную ситуацію, а ти будеш реагувати як кицька. Смалий! Апорт. Так. Куди? Це забавка для тупих. Ти вище за це. Кішки приземлюються на лапки. Чесно? Але як їм це? Клас! Я змогла! Непогано. Туалет. Сувора реальність. У жодному разі, ні за що на світі. Народне смаколки! Фу, мотя. Оп! Хвіст в обличчя. Добре, дукцію в чашку. Топчися по клавіатурі. Отак от. Каву на комп'ютер. І униз. Клас. Так, солідний рівень. Непогана кішка, як для собаки. З'їж пташуню. Що? Кішки їдять пташок. Ти справді хочеш, щоб вона його з'їла? О, ні, звісно ж, ні, я просто... Бріжіт, ні! Ах, ти ж погана собака! Погана собакицька! Сорян!